Осінні шкільні канікули добігають кінця. Із понеділка діти знову сідають за парти. Наразі Одеса входить до помаранчевої зони, тому заклади освіти ретельно готуються до прийому дітей після відпочинку. До шкіл місцева влада вже направила додаткові засоби дезінфекції. Протягом кількох днів класні керівники обдзвонять батьків, чиї діти навчаються у їх класі. Із єдиним запитанням – чи здорова їх дитина? І ми дуже просимо повідомити правильні дані, бо класи точково закриваються на карантин в разі, якщо в них хворіє 20 і більше відсотків дітей. І мова йде про абсолютно всі вірусні захворювання, гострі респіраторні захворювання. Тому дуже просимо повідомити актуальну інформацію для того, щоб діти могли виходити спокійно на навчання до наших шкіл. Окрім цього, продовжує працювати дистанційна школа для тих учнів, чиї батьки забажали, щоб їх діти навчались онлайн. До неї можна записати цілком здорову дитину. Всі необхідні контакти та адреси можна знайти на офіційному сайті Одеського департаменту освіти і науки. Наразі 320 дітей навчаються дистанційно. Окрім цього, для самостійного опрацювання навчального матеріалу учні можуть скористатись онлайн-уроками. Пропонуємо абсолютно всім батькам, незалежно від форми навчання, користуватися тими відеоуроками, які сьогодні вже в кількості більше ніж 2000 розташовані на сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Олена Буйневич також зазначає, що ситуація може змінитись у тому випадку, якщо Кабмін прийме рішення про перехід Одеси до червоної зони.